Волинський національний університет імені Лесі Українки отримав відзнаку Департаменту освіти Ради Європи в конкурсі «Кращі практики сприяння академічної доброчесності у вищих навчальних закладах Європи». Про це повідомили на сайті університету. У вівторок, 7 грудня, у місті Страсбург, що у Франції, відбулося урочисте вручення нагороди ректору вищого Анатолію Цьосю та проректору з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці Ларисі Засєкіній. Крім того, в рамках заходу Лариса Засєкіна виступила із презентацією Волинського національного університету імені Лесі Українки.